Дірявий дах, вибиті вікна. Під час обстрілів Кошугумської громади на Запоріжжі уламки боєприпасів уже двічі прилітали до будинку Наталії. Покрівлю господарі залатали самотужки. Для продовження ремонту Наталя подала заявку на участь у державній програмі «Є-відновлення». Ми подали заяву, буквально одразу прийшла комісія сільради, і після комісії через 2 тижні прийшли гроші. Ми вже замовили вікна і завтра повинні вже нам їх вставляти. Так. Ми за програмою, через термінал все оплатили. На заміну вікон Наталя отримала трохи більше 16 тисяч гривень. Каже, її хата порівняно з іншими пошкоджена не сильно. Але навіть на такий ремонт гроші довелося відкладати місяцями. Значна сума, тому що нам її ніде було взяти. Це держава допомогла добре. Суттєво, як ми б вікна якось би, мабуть, латали, не знаю чимось, ось так, мабуть. У Кошугумській громаді заявки на відновлення пошкодженого житла за програмою «Є-відновлення» подали зо 30 людей. Половина вже отримала гроші. У нас вже комісії нарахували 84 мешканцям виплату цієї компенсації. Це близько 4 мільйонів гривень. За кожною заявкою на перевірку виїжджає спеціальна комісія. Комісія дивиться, що з цих пошкоджень наразі вже відремонтовано і які пошкодження якби ще залишились у людей. І саме ці пошкодження, які залишились, вони включаються вже до чек-листу. Програма «Є-відновлення» стартувала 3 місяці тому. Держава дає можливість українцям, чиє житло пошкоджене через бойові дії, отримати до 200 тисяч гривень на ремонт. За умовами програми, оселя має бути придатною до життя і перебувати на підконтрольній Україні території. Задоволено з 36 тисяч заявок майже, 7165 на загальну суму майже 580 мільйонів гривень. Тобто майже трохи більше, ніж 7 тисяч родин, домогосподарств і таке інше отримають близько 580 мільйонів гривень на відновлення своїх домівок. У топ-5 за кількістю бажаючих стати учасниками програми «Є-відновлення» – Донецька, Херсонська, Миколаївська та Київська області. Приблизно кожна третя заявка від жителів Харківщини. На другому поверсі приліт. Вибило плиту на першому поверсі. Плита висить. Її тепер уже тільки прибирати. Міняти. І в багатьох тут оселі мають суттєві пошкодження, отже не підпадають під дію програми «Є-відновлення». Селище Старий Салтів. Торік із травня по вересень його нещадно обстрілювали окупанти. Господарі одного з помешкань показують наслідки тих обстрілів. Стіни з тріщинами, підперта дерев'яними колодами стеля. Ото вікно був прильот, от все, бачите, що поблітало все, стіна випите, пліта нарушена. Все в осколках, все побито, і мебель там є. Ще все, коротше говоря, все винесли на мусорку, все викинули, що не знаю, де жить, як жити. У сусідніх будинках уже триває ремонт. Зараз ми закладемо, виравнюємо, просто, щоб тоді утепляли, будуть утепляти дом, вата, щоб все вміщалося. Що робиться? Дах, який утеплюється і прикривається, звісно, новим покриттям. Він утеплюється ватою, а також утеплюються стіни і встановлюються вікна. Реконструкція 3 будинків у Старому Салтові коштувала понад 24 мільйони гривень, звітують чиновники. Це гроші з кількох джерел, зокрема, державного та обласного бюджетів. Начальник ОВА пояснює, як розставляли пріоритети, які будинки ремонтувати першими. Там було декілька принципів. Перше, це, звичайно, що ці будівлі не мали б сильних руйнувань, тому що відновлення має бути швидким, має бути безпечним. І, звичайно, ці проекти мають бути комплексними. Якщо оселя зруйнована повністю, господарі теж можуть розраховувати на грошову допомогу від держави на придбання житла. Це здійснюється за рахунок коштів фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Ключовим джерелом наповнення фонду є арештовані активи Російської Федерації на території України. І це є, скажімо так, показовим, що ми за рахунок агресора здійснюємо відновлення пошкоджених об'єктів
там житлового призначення, і не тільки. В поточному році на за рахунок цього фонду ми маємо трохи більше ніж 64 мільярди гривень. І витрачаємо їх саме на відновлення пошкоджених об'єктів і на механізми компенсації. Наразі у Міністерстві розвитку громад ведуть перемовини з міжнародними партнерами та Світовим банком, аби розширити дію державних програм і допомогти якомога більшій кількості людей, чиє житло пошкодили або знищили окупанти. Подати заявку на допомогу від держави можна через мобільний додаток «Дія». Ніна Коломієць, Світлана Шекера, Інна Гого, Ігор Воробій, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».